А от дайте, будь ласка, які із сказаних груп препаратів впливають на ранню фазу запальної відповіді? Те, про що вам говорив Сергій Михайлович. Рання фаза запальної відповіді. Будь ласка. Знання патофізіології. Бачите, як відрізняються наші знання від того, що ми прочитали в книжках? Від того, що сьогодні реально актуально є. Ну, Більшість із вас відповіли абсолютно правильно. Це є неседативні аж е, один блокатори. Їх іще інакше називають антигістамінними препаратами. І от коли ми говоримо про ранню фазу запальної відповіді, ми розуміємо, що це є ключова ланка патогенезу. І, власне кажучи, цим відрізняється ключова ланка патогенезу? Алергічного реніту від риносинуситу чи хронічного риносинуситу, гострого або хронічного, оскільки вони дуже подібні. І от ви бачите, ключова ланка патогенезу. Імуноглобулін є залежна з реакція з продукцією величезної кількості гістаміну. І, власне кажучи, ось у цей гістам і обумовлює ранню фазу. Запальної відповіді. Антигістамінні препарати це група лікарських препаратів, дії яких реалізуються через зв'язування із рецепторами гістаміну на клітинах різних типів. Таким чином, нівелюються ефекти гістаміну, але блокуються рецептори. Ці препарати на продукцію і кількість гістаміна в тканинах не впливають. Тому їх правильно назвати не антигістамінні, а блокатори аж один рецепторів тобто блокатори гістамінових рецепторів першого типу. І от коли ми говоримо про ось ці препарати, ми знаємо є перше, друге покоління і те, що інколи називають третім поколінням, це не зовсім правильно. Це є, ну, скажем, модифіковані представники другого покоління. І от ви бачите, цитиризин, він був впроваджений у клінічну практику в 90-ті роки, і після нього фактично з'явився тільки ще один лівоцитерезин. Що ж таке антигістамінні препарати першого покоління? Ви їх добре знаєте: дімедрол, тавигіл, супрастин, піпольфен. У них дуже короткочасна антигістамінна дія, всього-навсього півтори-три години. У них абсолютно неповне зв'язування за шудин-рецепторами. Вони проникають через гематоенцефалічний бар'єр і там зв'язуються з іншими типами рецепторів, і таким чином вони забезпечують седативну і снодійну дію. До них виникає дуже швидке звикання, і фактично вони не є селективними. І, от, власне кажучи, на сьогоднішній день використання препаратів першого покоління показане тільки для надання невідкладної допомоги. Тільки невідкладна допомога. А тепер, шановні колеги, я вам особливо тим, хто займається хірургією, нагадаю, як ви досить часто в премедикацію пишете дімедрол, правда? А тепер почитайте інструкцію по використанню, і чи там написано, що він дозволяється для премедикації. І це є один із варіантів вашої уязвимості. Перед кримінальною відповідальністю, коли, не дай Боже, щось стається. Тому я вам про це і акцентую. Друге покоління: лоратадин, акривастин і цитерезин. Ми з вами більше знаємо лоратадин і цитерезин. В терапевтичних дозах тут вже відсутня седативна дія, вони не проникають через гематоенцефалічний бар'єр, вони довготривалої дії до 24 годин. І відсутнє звикання при тривалому використанні. Але лоратадин і акривастин метаболізуються в печінці через систему цитохромів П450, а цитирезин це активний метаболіт, який всього 8-10% препарату проходять метаболізму печінці. Коли ми говоримо про абсолютно здорових людей, по великому рахунку це не має значення. А тепер дайте мені відповідь, який препарат ви виберете пацієнту з ураженням печінки, з хронічним гепатитом, холециститом і так далі. і тому подібно. Звісно, ті препарати, які не нагружають систему цитохромів, оскільки при хронічному гепатиті вони і так з, е, скомпроментовані.